СБУ викрила двох колаборантів на нещодавно деокупованій території Харківщини. Служба безпеки України повідомила про підозру двом громадянам, які погодилися на співпрацю з РФ і добровільно обійняли посади при окупаційній так званій тимчасовій військовій адміністрації Харківської області. Встановлено, що 55-річний місцевий мешканець перейшов на бік ворога невдовзі після захоплення Куп'янська російськими окупаційними військами. Він добровільно обійняв посаду керівника ДП «Куп'янське лісове господарство» і пропонував іншим працювати у створеному загарбниками лісгоспі. 47-річна місцева жителька також добровільно перейшла на бік ворога і погодилася на посаду головного бухгалтера згаданого державного підприємства. Наразі обоє зловмисників переховуються на тимчасово окупованій території України, прикриваючись військами РФ, які тікають із займаних раніше позицій. Їм заочно повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 5 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України.